Сьогодні виповнюється 79 років з моменту примусової депортації кримських татар, одного із найжахливіших злочинів радянського тоталітарного режиму. За сфабрикованими справами у 1944 році Радянський Союз звинуватив кримсько-татарський народ у співпраці з нацистською владою, що стало надуманим приводом запустити механізм депортації. Порушуючи норми міжнародного права, радянський уряд здійснив акт геноциду, аби стерти національну ідентичність кримсько-татарського народу, корінного народу України. Пам'ятаємо тих, хто постраждав від цієї трагедії, та віддаємо належну шану кримсько-татарському народу, який протягом сторіч зазнавав і продовжує зазнавати репресій з боку Російської імперії, Радянського Союзу, а тепер сучасної Росії. Після початку тимчасової окупації Росією Криму у 2014 році та повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року Крим фактично став величезною в'язницею під відкритим небом і місцем для приховування злочинів Росії. Ніколи Крим не стане домом для окупантів. Нехай і не мріють. Закінчу словами, які не втомлююсь повторювати. Крим буде звільнено. Над Кримом майорітиме український прапор. Україна ніколи не прийме окупацію своєї території. Крим – це Україна. Його деокупація – наша кінцева мета. І наші Збройні Сили України. Цей намір підтверджують щодня. Слава Збройним Силам України! Слава Україні!